останні кілька годин були драматичними для країни. Тривожні очікування, несподівані заяви, суперечливі повідомлення і, здається, перспектива позитивного фіналу. Принаймні, ми віримо, що остаточне рішення наших партнерів по формуванню коаліції з фракції блоку Петра Порошенка щодо висунення кандидатури прем'єра і виконання своєї частини домовленості має міцний фундамент і не буде зруйновано ані амбіціями, ані суперечками, ані кризою відповідальності за країну. Досвідчені люди кажуть, що категорично шкідливо для здоров'я бачити, як робиться ковбаса і політика. Якщо говорити про вчорашній вечір, то політична кухня не пройшла без жодної ревізії. Неприпустимо шокувати країну, яка живе у стані стресу уже понад 3 роки. Країну, яка тримає фронт проти зовнішнього ворога і одночасно б'ється за життя з підступним ворогом внутрішнім, який в унісон з Путіним розхитує Україну, розраховуючи підірвати її зсередини і кинути під ноги окупантові. Неприпустимо ставати смішними на втіху ворогу. Неприпустимо давати привід думати співвітчизникам, що краще знов віддатися у рабство вчорашнім соратникам Януковича, ані спостерігати циркові номери політиків. Довіра українців – найбільший капітал демократичних сил у парламенті. Ми зобов'язані його примножувати. Єдність і здатність до компромісів в ім'я країни у надзвичайно складний час мають стати метою кожного, хто сьогодні тримає у руках владний скіпетр. Від імені Народного фронту хочу заявити наступне. Наша фракція має історію єдності і партнерства. Ми усвідомлюємо те, що сьогодні влада апелює пам'яті десятків поколінь патріотів, що боролися за незалежність країни із закликом не згаяти історичний шанс на побудову сильної, потужної європейської країни. Тому, по-перше, наша політична команда продовжує пропонувати руку партнерства нашим партнерам з блоку Петра Порошенка. Долайте внутрішні протиріччя, шукайте рішення всередині своєї команди. З нашого боку жодних нових позицій вимог. Ми без зайвого пафосу, надійні партнери і такими будемо залишатися. Наш лідер Арсеній Яценюк заявляв, що не тримається за крісло прем'єр-міністра. Написав вчора відповідну заяву про відставку. Добровільно. Цей крок став відповіддю на тривале торпедування його роботи. Друге. Що потрібно зробити, щоб не гайте вийти на конструктивне рішення? Народний фронт бачить 2 варіанти. Або відновлення діяльності коаліції «Європейська Україна», або невідкладне формування нової коаліції. Наша фракція, як державницька сила, готова підтримати обидва варіанти. Третє. Верховна Рада має проголосувати відставку Арсенія Яценюка. Досить кивати в сторону уряду. Дорога відкрита. Працюємо у нових форматах на захист країни і реформ. Четверте. Верховна Рада має проголосувати за кандидатуру прем'єр-міністра від блоку Петра Порошенка. П'яте. Парламент зобов'язаний невідкладно своїм голосуванням затвердити повний склад нового Кабінету міністрів. Члени коаліції зобов'язані підтримати програму дій уряду і виконувати коаліційну угоду. Під цим всім є підписи наших всіх депутатів від фракції Народного фронту. Наголошую всіх, одноголосно. Ми офіційно звертаємося до фракції блоку Петра Порошенка негайно подати на висунення від коаліції кандидатуру прем'єр-міністра і склад нового уряду. Ми звертаємося також до усіх демократичних сил у парламенті. Будьте чесними перед собою, людьми і Богом. Забудьте сумну традицію про те, що там, де 2 українці, там 3 гетьмани. Ставайте до роботи разом, входьте в коаліцію, роботи вистачить на всіх. Слава Україні!